Уже 15-та година минула, день, коли Росія від ранку атакує нас ракетами і дронами. Всі подробиці далі в ТСН. Канал 1+1 мовить в марафоні «Єдині новини». Отже, масована комбінована повітряна атака на Україну. Почалася вона ще вночі атакою дронів, продовжилась пусками ракет. В Києві повітряна тривога не перервалася майже 8 годин. Є відомості про поранених і загиблих. Зокрема, на Одещині 4 потерпілих, серед них 10-річний хлопчик. 3 поранених на Київщині, зокрема, 5-місячна дитина, а в Житомирі загинула жінка. Ще одну людину вбито в Луцьку, там пошкоджено багатоповерхівку, атакували росіяни різними типами балістичних і крилатих ракет, їх було більше сотні, так заявив президент. Окрім того, у небі одночасно перебувало до 50 шахедів. Точну кількість повітряних засобів, задіяних окупантом, повітряні сили ще підраховують. ППО працювала фактично у всіх областях. Є повідомлення про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в різних регіонах. Загалом постраждали 15 областей, повідомив прем'єр-міністр. В десятках міст зафіксовано вимкнення світла навіть там, де немає влучань. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, ситуація в енергосистемі є складною. І практично відразу, не чекаючи відбою повітряних тривог, оперативні служби взялися за ліквідацію наслідків ракетних обстрілів. Тривають такі заходи і в ці хвилини. Одним з атакованих регіонів є Київщина. І дізнатися, яка там нині ситуація, ми можемо у голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. Щойно він був вмить у нас на зв'язку, але, мені здається, зв'язок зник. Підтвердьте, будь ласка, чи є зараз пан Руслан на зв'язку? Чи... Так, трохи пізніше. Є вже, так? О, пане Руслане, бачимо вас, вітаємо. Я одразу запитаю, бо я бачу щось за вашою спиною. В мережі багато пишуть про Київську ГЕС. Є відео падіння ракети в воду, також є відео, де начебто помітно вогонь і руйнування після удару в Вишгороді. І ось на цьому відео дуже схожі кадри, як у вас за спиною. Можете розповісти якісь деталі, що взагалі відбувається? У нас після комбінованої атаки ворогом по Київській області відбувається ліквідація всіх наслідків. Пошкоджено понад 30 приватних будинків. Зараз відкрито 300 пунктів незламності для людей. Також пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Але зараз всі служби на місці працюють щодо ліквідації всіх наслідків. Все відновимо. І хочу повідомити всім, що проїзд через дамбу Київської ГЕС відкриється приблизно о 16 годині, якщо не буде додаткових повітряних тривог та атак. Але плануємо і проаналізували, що в 16 годин зможемо відкрити проїзд. Займаємося якраз зараз всі служби на місці щодо ліквідації наслідків цієї атаки. Був на всіх місцях, де зазнали пошкодження. Всі служби на місці, ще раз повторююсь, все відновимо. Все ліквідуємо. Дякую. Два уточнення. О 16 годині проїзд має відновитися, і дамба значних таких критичних ушкоджень не зазнала. Я правильно розумію? Ви це можете підтвердити? Дякую, що вам готова. Яка ситуація взагалі з енергооб'єктами? Чи будуть екстрені відімкнення в регіоні? Бо я знаю, от в деяких районах Києва просто зараз знову почали вимикати світло, хоча після ранкових подій його потім відновили. Так, екстрені відключення були. Потім почали відновлюватись, і зараз всі енергетики працюють щодо відновлення електроенергії. Але після такої значної тривоги енергетики не могли приступити до роботи до саме критичних об'єктів. Зараз вони приступили, проаналізують всі наслідки, проаналізують, наскільки швидко можемо відновити, і поступово будемо підключати всіх абонентів. Робота продовжиться зранку, і вона не закінчиться, поки кожен громадянин не буде з електроенергією. Дякую вам за уточнення. Тим паче саме з місця подій голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко на зв'язку зі студією ТСН про наслідки ворожих ударів по Україні і, зокрема, по Київщині сьогодні. На Львівщині ворог атакував енергетичні об'єкти. На одному з підприємств є троє потерпілих. Подекуди зникло світло. Голова Львова попередив містян про можливі перебої з водою. Ранкові вибухи в Харкові, влучання в Немишлянському районі на відкритій території. В Ізюмському районі ворог вдарив по промисловому об'єкту. Там двоє поранених. Троє поранених є внаслідок ворожої атаки на критичну інфраструктуру у Миколаївщині. У Первомайському районі через падіння уламків зайнялися пожежі, а на Черкащині
Уламки збитого дрона впали в село Золотоніського району. Там пошкоджено 17 будинків. В області досі майже 10 годин безперервно триває тривога. І вже відомо про 7 потерпілих під час ранкової атаки в Одесі. Серед поранених 3 дитини, хлопчики 7 і 10 років, а також 10-річна дівчинка. Цілями російських терористів стала енергетична та цивільна інфраструктура. На Запоріжжі влучання по енергетичному об'єкту, там зайнялася пожежа. Росіяни вгатили поблизу житлового будинку. Загинув чоловік, поранено жінку. В області впроваджено графіки аварійних знеструмлень для промислових споживачів. Поки що це не стосується населення, повідомили енергетики. І самого ранку в Запоріжжі перекрито рух греблею Дніпро-ГЕС. Це важлива транспортна артерія міста, яка з'єднує два береги Запоріжжя. Проїзд нею тимчасово заборонений. У Херсоні вже 6 поранених. В обід росіяни атакували Дніпровський район міста. Постраждали 4 людей і ще 2 містян поранено вночі, коли ворог лупив із дронів. І вже більше відомо про жертви сьогоднішньої атаки. Люди загинули у кількох регіонах країни. З нами зараз на зв'язку Одеса, Дніпро, Запоріжжя. Там працюють від ранку кореспонденти ТСН, готові розповісти про наслідки ворожої атаки. Починаємо з Дніпра, там Ольга Павловська. Олю, отже, що можна розповісти про влучання в цьому регіоні? Вітаю, колеги. Власне, ось що лишилося від 2 дачних будиночків. Вони геть зруйновані. Ще зо 2 десятки осель сильно пошкоджені. Це таке тихе місце неподалік Дніпра, де люди зазвичай відпочивали. І от сьогодні вранішня атака обірвала життя тут 69-річного чоловіка. Його звали Павло. Він був слюсарем цього дачного кооперативу. Якраз закінчилася його дводенна зміна. Він же мав вирушати додому, де його чекала дружина, але останньої миті він вирішив перевірити, як працює водогін, і стався вибух, який, на жаль, обірвав його життя. І ось що розповіла нам його дружина, яка так і не дочекалася його сьогодні вдома. Я йому дзвонила, він должен був з роботи вже. Я йому телефонувала, він мав з роботи вже їхати додому. Коли дивлюсь, смс-ка прийшла, я передзвоню, а він смс-ки писати не вміє. Я все зрозуміла, я не вірю. Ще одного чоловіка дістали з-під завалів. Це 60-річний чоловік. Його родичі розповіли нам, загрози для життя немає. Він у лікарні з черепно-мозковою травмою. І, власне, жителі цього кооперативу розповіли нам, що жертв постраждалих могло бути набагато більше, але люди неначе відчували біду. Хтось якраз їхав поливати город та не встиг і перед вибухом не доїхав сюди. А от літня пара з Запоріжжя, вимушені переселенці, вони за буквально за кілька хвилин до вибуху вийшли звідси, бо отримали талончик в поліклініку, тому не постраждали, хоча оселя сильно зруйнована. І ось що нам розповів пан Ігор, який також, на щастя, не був вдома під час атаки. Він стояв від вирви в метрі. Тобто його хвилею сюди перекинуло, то усі все речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Ну, якщо ви можете побачити на участки, то там стоять арматури, які були вкопані там на пів метра мінімум. Вони зараз лежать, як зачесані гребінцем. Ще одна трагічна звістка з Нікополя. Сьогодні внаслідок артилерійського обстрілу загинув 47-річний чоловік. Ще 6 людей дістали поранення, серед них 14-річна дівчина. Усіх шпиталізували. Відомо, що один поранений у тяжкому стані. А яка ситуація в Одесі, Сергію? Колеги, вітаю. О 8:30 ранку цей населений пункт Одещини атакували одразу 3 ворожі калібри. Очевидці чітко бачили, як вони заходили з півночі, а потім кожна з них вийшла на цілі. Керівник транспортного підприємства, де було влучання, якраз їхав на роботу, коли побачив ракетний удар. Далі зайнялася пожежа. От послухайте, що він нам розповів. 3 водії постраждало, легкі поранення. Їх зразу приїхали хлопці, молодці волонтери, відвезли до лікарні. Остальні були цілі і здорові. Загорілося, значить, спочатку 4 машини, ну і потім пішло все як сірник за сірником. Все горело, коли ви побачите, зараз до сих пор все горить.
Момент удару на підприємстві стояли завантаженими понад півсотні фур. Вогонь знищив велику частину автівок та вантажу. Оскільки поряд з підприємством розташовані житлові будинки, то серед постраждалих і місцеві жителі. Їх одразу доправляли в лікарню. До нас доставлено було 4 людини з наслідками міновибухової травми. Двоє людей госпіталізовані. І двоє людей після амбулаторної допомоги поїхали додому. Загрози для життя нема, люди в стані середньої важкості. Серед постраждалих і діти, але їхньому життю нічого не загрожує. Медики кажуть, у них травми середньої тяжкості, це порізи та садна. Через ранкові удари постраждав і енергооб'єкт, через це знеструмило частину Одеси. Перебоями нині працює і інтернет. Зранку на кілька годин зупинявся рух електротранспорту та вимикали навіть воду. Нині ситуацію вдалося потрохи стабілізувати. І яка ситуація у Луцьку, передає колеги звідти. Вітаю, колеги. Луцьк сьогодні теж прокинувся від вибухів. Було дуже гучно. Вибухів пролунало кілька. На місці працювала протиповітряна оборона. Постраждали 2 будинки. Це 5-поверхівка та один приватний, де поранення дістали 5 людей. Також було влучання в об'єкт інфраструктури. Там загинув 83-річний чоловік. Ось що розповідають мешканці 5-поверхівки, куди упали уламки шахеду. Вистрілили, звук мопеда і зрив. І вспишка велика, дим, все те саме. У вас будинок цілий? Вибило вікно якраз, де ми були. У місті перекрито одразу кілька вулиць. Вибухотехніки уже обстежили прилеглі території. Вибухонебезпечних речовин не виявили. Біля пошкоджених будинків працює координаційний штаб. З постраждалими спілкуються психологи, місцева влада. Чи була чоловік вдома один, і він мені подзвонив десь біля 7, я не знаю, такого ранком. Плаче і все, мені каже, дуже погано, у нас усе вікна повибивані. Частина людей встигла спуститися в укриття, частина, на жаль, не встигла. На місці працює намет, де можна попити води, поїсти, можна отримати консультації, є намет поліції, де можна написати заяву відповідну. І також працюють наші працівники, які надають консультацію тим людям, які потребують поселення. Дякуємо вам, колеги. Це були кореспонденти ТСН Оля Павловська, Сергій Осадчук, Тетяна Хомич про масовну російську атаку по різних регіонах України і про наслідки в Дніпрі, Луцьку та Одесі, зокрема. Як і завжди, підла атака націлена на критичну інфраструктуру. Саме так прокоментував цей масований російський удар президент України Володимир Зеленський. Заявив, атака припала на більшість регіонів нашої держави. На місцях пошкоджень тривають посилені роботи з ліквідації наслідків. Російського диктатора український президент назвав хворою істотою, яка, до слова, не має ніяких обмежень, натякаючи таким чином на ті обмеження, які натомість має наша країна у питанні використання західного далекобійного озброєння. Ним Україна могла би запобігти, якщо не всім, то значній кількості пошкоджень і зберегти людське життя. Також Володимир Зеленський апелював до партнерів щодо спільного збиття цілей у нашому небі. Дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи ППУ, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16. І разом з нашою ППУ. Якщо така єдність очевидно ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність. Ну а поки Росія обстрілювала Україну, кількадесят безпілотників атакували і саму країну-агресорку. Найбільше дісталося Саратовській області. Під удар потрапило місто Саратов і ще Енгельс, де розташований відомий багатьом українцям аеродром. Там базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95. Саме на момент атаки на Україну 11 з них здійнялись в повітря. У місті Саратов безпілотники влучили в найвищий будинок, житлову 38-поверхівку, в багатьох вікнах
повилітали шибки, а уламки порозліталися по вулиці довкола. Від дому до військової частини та військового аеродрому в Енгельсі лише 12 кілометрів. Близько тисячі пунктів незламності розгорнули в Києві. Найближчі до вас ви можете знайти на спеціальній карті. Поновити роботу пунктів вирішили через сьогоднішні масовані обстріли. Їх зафіксували у 15 областях України, Київська не виняток. Тривога, до прикладу, в столиці тривала від ранку, майже 8 годин, потім після короткої перерви її знову оголосили. Ця тривала вже не так довго. Ціль номер один для ворожих БПЛА, крилатих ракет та кинжалів, які летіли в бік України, стали об'єкти в енергетичному секторі. В багатьох населених пунктах почалися екстрені вимкнення світла, зокрема в Києві. Знеструмлення застосували майже у всіх районах, тому вирішили розгорнути пункти незламності. Знову повернути їх до активного стану, як розповіли нам в одному зі столичних ліцеїв, де розмістили такі пункти, триває близько 10 хвилин, адже там уже закуплене все необхідне для того, щоб перекусити, зарядити свої гаджети. Попри вимкнення світла, поки що пункти незламності не дуже популярні, однак якщо ситуація не зміниться, на відвідувачів чекатимуть. Якщо буде якесь суттєве пошкодження, все одно люди мають змогу сюди прийти, тому що різні можуть бути виклики. Тому воно має бути готове постійно. А генератор не вмикається, якщо прийшли дві людини. Є екофло, є відповідні зарядні станції, тому що це недоцільно щодо витрати генератору, щодо ізносу його моточасів. Тобто ми маємо економно підходити до ресурсів. І через масовані обстріли в Україні почалися перебої не лише зі світлом, а й з водою. Про зупинку водопостачання повідомили в Житомирі та Львові. Там підстанції перемикають на резервне живлення, будуть подавати воду за графіком. Через аварійні вимкнення електроенергії двічі зупинялася водопровідна станція в Вінниці. Пересохли крани і у кількох районах Луцька та селах навколо обласного центру. Від ранку води не було і в столиці. Проблему вже усунули комунальники. Про це повідомив заступник генерального директора Київводоканалу Дмитро Новицький. За словами чиновника, тиск у житлових будинках невдовзі має вийти на оптимальні показники. Нагадаємо, в Києві працює також мережа бюветів, які на випадок знеструмлень дають можливість поповнити запаси води. Завдяки міжнародній допомозі дійсно більшість водоканалів змогли встановити генератори на основні насосні станції. Однак треба розуміти наступне, що чим більший водоканал, тим потужніше обладнання. Для великих міст є потреба встановлення газопоршневих і газотурбінних генераторів, які потребують відповідного проєктування, відповідного тиску газу для того, щоб забезпечити роботу такого складного обладнання. Зараз це питання вирішується, є підтримка уряду. Напередодні рятувальникам вдалося дістати з-під завалів у Краматорську тіло загиблого співробітника агенції Reuters Райана Еванса. У ніч проти неділі по готелю, в якому жили представники преси, російські окупанти вдарили ракетою «Іскандер-М». Епіцентр удару припав саме на номер, де жив Райан Еванс. І ще шестеро людей поранені, один з них також журналіст Reuters. Готель зруйнований вщент, постраждала сусідня будівля, людям повиносило вікна, порозбивало балкони. Щоб знайти загиблого, знадобилося близько 17 годин через велику кількість уламків на місці та небезпечність проведення пошуково-рятувальних робіт. Загиблий лише нещодавно став батьком. І 40-річного кореспондента агенції Reuters, який дістав поранення внаслідок удару росіян по готелю в Краматорську, зараз рятують у Дніпрі. Прізвище журналіста в лікарні поки що не називають. Відомо, що він громадянин України. Медики кажуть, що його доправили вкрай тяжкому стані. Зараз він у комі та на апараті штучної вентиляції легень через ураження вибуховою хвилею. В нього численні переломи. Лікарі повідомили, попереду в кореспондента кілька складних операцій. Він ще дихає за допомогою апарату ШВЛ, але дуже багато переломів і кісток черепа, і переломів кінців. Так що робимо все можливе, щоб стабілізувати.
Сумщина під інтенсивним ворожим вогнем упродовж минулих днів, зокрема і свята Незалежності, прикордоння тут активно атакували росіяни. Обстріли тривали фактично безперервно. Там є загиблі, є поранені. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник знає більше про наслідки усіх ворожих атак. Оксано, привіт. По-перше, чи гучно було сьогодні, під час сьогоднішньої атаки, і чи вже здолали наслідки атак, що їх ворог завдавав на День Незалежності? Подробиці Оксана Солодовник зараз нам розкаже. Повернувся у нас зв'язок, але... От і зараз у нас зараз доволі такий поганий зв'язок. Сьогодні вночі, а потім вранці повторно росіяни вдарили по місту Ворожба, поцілили по залізничній інфраструктурі. Окрім руйнувань, відомо про двох поранених. Це помічника машиніста, а також місцеву жительку. Крім того, стало відомо про пошкодження численних об'єктів енергетики у 8 громадах. У зв'язку з цим в області на всій території області запровадили аварійні відключення. Скажу, що ці вихідні, вони видалися для Сумщини доволі такими складними і важкими. Вже нині маємо 8 загиблих та близько 3 десятків поранених. 24 серпня вранці в Есменській громаді ворожий дрон поцілив по цивільній автівці, де їхало подружжя. Вони загинули. Один чоловік та жінка загинули у Свисі внаслідок влучання кабу. Вони їхали на мотоциклі. Дружина загинула, а чоловік дістав контузію. Це вже в Токарях під Сумами. Теж каб. Люди поралися на городі. 10 постраждалих у Верхньосировецькій громаді під Сумами. Крім того, є загиблі та поранені у Великописарівській, Серединобудській громадах. Ну і, звісно, від ворожого, від російського вогню потерпало усе прикордоння. В ці дні росіяни зосередили основний вогонь на півночі саме області, а також в центрі. І свідомо били саме по цивільній інфраструктурі, по дачному масиву, по автівкам, по багатоповерхівкам. За суботу і неділю, окрім того, що вони застосовували дуже активно артилерію, РСЗВ, міномети, дрони, тож за ці 2 дні на Сумщину росіяни скинули 125 кабів. І також завдали 4 ракетних удари, з яких 2 по обласному центру. Ну і зараз ми перебуваємо на місці ворожого удару. Тут, на цій вулиці, загинув чоловік, а ще 7 його сусідів дістали поранення. Більш подробиць у моєму сюжеті. Дивіться. На місці влучання ворожої ракети – купа техніки. Комунальники, надзвичайники, електрики, газовики. Усі розбирають завали, вирізають понівечені дерева, намагаються полагодити освітлення та відновити газопостачання до будинків. Росіяни вдарили ракетою по приватному сектору. Ми чули, як летіло, ми бачили, тому що небо одразу стало червоним, і воно такий гул, і швиденько дітки до стінки, і воно бахнуло. Страшно, звісно, нічого не зробиш, це війна, ми надіємося на наших хлопців. Зі зруйнованих будинків надзвичайники врятували 3 людей. Виходьте, загроза повторного обстрілу! Унаслідок російського авіаудару 40-річний чоловік дістав украй важкі поранення і помер під час надання медичної допомоги. 2 містян одразу госпіталізували до лікарні. Інші постраждалі лікуються амбулаторно. 70-річний Григорій Савенко з болем в очах спостерігає, як рятувальники розбирають понівечений дах його оселі. Не приховує гніву на окупантів. Не думав, що воно таке буде. Я кажу, хай росню, то б'ють і б'ють. Мовчить. Чоловік дивом вижив під час авіаудару. Кілька уламків російської ракети пробили стелю та застрягли в дивані, у лічених сантиметрах від нього. Пенсіонера оглушило та посікло скалками скла. Я тут лежав, дивився телевізор. Волна, оце всі шторки, це все було на мені стекла. Все. Вікна попадали, все. Воно оглушило, нічого, не чуть, кров тече. Вибіг, давай, двері заклинуло, не можемо вийти. Через вікно виліз. Тоді внучку, сперва внучку витягли ми.
через вікно повитягла жінку. Потужний вибух спричинив руйнування у 25 приватних будинках. Крім того, вибуховою хвилею повибивало вікна ще в 3 багатоповерхівках та офісно-виробничій будівлі. Даха немає, вікна всі вибиті. Турнікет. Та як швидко встигли евакуювати? Від декількох годин до декількох діб. Були випадки, що евакуація була більше 5 діб і чоловік був на турнікеті всі ці 5 діб. Особливо додається ця атмосфера, коли періодично артобстріли йдуть чи каби летять. Анестезіолог Роман на цьому напрямку вже 4-й рік. Хоча й зізнається, насправді мріяв опинитися в Антарктиді. Там, на станції Вернадського, жінка, яку він кохає, дружина Іванна. І я не пишаюся, що вона поїхала туди і втілила і свою, і мою мрію, щоб хтось з нас побував в Антарктиді. Вибачте, зараз дуже чесно питання поставлю. З вами може будь-що трапитися на війні, і вона... Ну, це теж прекрасно розуміє. Їх при відборі питали. Ну, ви розумієте, що ви тут, ви звідси не можете виїхати протягом року. І маєте зрозуміти, якщо хтось з ваших помирає, то ви маєте сприйняти як належне. Якщо тобі судилось померти, ти помреш. Тут не чекають на смерть, тут покладаються на свої сили, знання, вдачу і готовність допомогти один одному. І все ще чекають на зустріч з тими, кого люблять. Передаю привіт і з нетерпінням чекаю твого повернення. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Лежень повернулись і вже під обстрілами. Сьогодні 3-й день, відколи 115 українських військовополонених нарешті вдома. Це нацгвардійці, прикордонники, воїни Збройних сил. Серед них є оборонці Азовсталі, Чонгару, Чорнобильської атомки. Тобто ті, хто перебували в полоні від початку повномасштабної війни. 55-й обмін військовополоненими запам'ятається як особливий, бо відбувся саме в День Незалежності. Щоб повернути українців, перемовам сприяли Об'єднані Арабські Емірати. І знімальна група ТСН першою в прямому ефірі показала хлопців після полону і провела з ними та їхніми рідними весь день. Які щемливі подробиці вдалося почути, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук далі розкаже. Коли ви останній раз бачили небо? Не в клеточку. 14. Скільки вам років? 24. Я тільки хотіла чути його голос. П'ятдесят 55-й обмін полоненими, але кожний важливий і цінний, бо повертаємо своїх. Про це і домовлялися 2 тижні. Питання повернення саме цієї категорії строковиків вдалося реалізувати завдяки тому, що також віддали на ту сторону велику кількість військовослужбовців країни-агресора цієї категорії. Про те, що ЗСУ пішли на Курщину і взяли сотні бранців, хлопці почують від нас. Такими ми повертаємо їхніх. Вцілілі, чисті, усміхнені. Їм від 19 до 23. Наші – їхні майже однолітки, але позаду в них – жахи російського полону. У нас був барак. Барак – поміщення першого типу. 120 чоловік. У повній ізоляції від новин. Від нас це приховували, не казали, ніде ми знаходимося. Навіть ніякий день нам забороняли це. Їм постійно розповідали, що України вже майже немає, що їх кинули і не збираються повертати. Вірив в кожну хвилину. Я вірив в серці, що я потрібен. Ми знали, що нас повернуть. Про те, яким було життя у російських застінках, оборонець Андрій Щербань не може дібрати слів. Кожного дня був гімн Російської Федерації по 6-7 разів на день. Перші хвилини на рідній землі. Хлопці кутаються у сині-жовті стяги. І нарешті посміхаються. Вони не були вдома довгі 20 місяців. Хтось більше, хтось менше, хтось потрапив у полон в Маріуполі, хтось на Київщині. І зараз це був перший гімн на рівній землі і найважливіші сакральні слова. А далі про просте і буденне, але бажане за останні кілька років. Зараз ви будете слідкувати, слідувати медичний заклад, де ми вмиємося, переодягнемося і пообідаємо. А далі будемо їхати в реабілітаційний центр. І тут, після інформаційного вакууму, який створювали росіяни, вони розпитують, які кордони України, скільки коштує долар, який останній айфон, і чи можуть набрати своїх.
Я не вірю до останнього ще. Ти мій хороший, наконець-то. Фух, брат, як ти видержав це все? Руслан досі приходить до тями. Ми під'їжджаємо до лікарні, тут вже чатують рідні. Може, витримали хлопчики, нарешті всі вдома. Ті, хто все ще чекають на своїх, обіймають тих, хто дочекався. Навесні 22-го нацгвардієць Андрій боронив Чорнобильську АЕС. Дружина Анастасія не бачила його 2 роки і 9 місяців. Мені надіслали СМС-координаційний штаб, потім подзвонили, СБУ подзвонило, повідомили, що вашого чоловіка звільнили з полону. Їхня перша зустріч відбудеться просто під час нашого інтерв'ю. Окрім дружини, на нього чекає 6-річна Аня. Андрій, що в полоні, будував плани на вересень. Каже, це допомагало триматися. Щоб повернутися, побачити їх. Доньку в школу відвести в 1-й клас. У дружини 3-го день народження. Разом з ним додому повернулися ще 6 нацгвардійців з ЧАЕС. Серед них і син Яни Селізньової – Влад. Йому... Да. 26 буде ось усе у вересні. Як хлопці розповідали, що перший день народження, коли вони там відмічали, то брали кружки з чаєм, це у них був такий святковий день. Ділилися хлібом. На сина вона чекає з особливим стягом. Цей прапор зробили, коли чекали всі хлопці. І босоніж. Тому що хлопці стояли, один був... Теж без капців, без нічого. Я була в шльопках, тому я свої віддала хатні жіночі з бантиком. Поки ми розмовляємо, з медзакладу вибігає син Яни Влад Селізньов. Його обступають рідні. Кожен раз, коли був ми кожен раз чекали. Образливо, коли навіть зек над тобою сміється, коли він каже, що йому нас шкода. Ми цілими днями стояли, просто стояли по лінії. Якщо, не дай Боже, ти поворухнувся, посміхнувся, руки у тебе не за спиною. Руки за спиною, це вже звичка, я бачу. Так. Ця звичка не тільки у Влада. Вони поки не можуть звикнути, що вже на волі. Їм видали телефони, новий одяг і взуття. Але чимало старого, пережитого з ними ще залишиться. У кожного попереду ще тривала реабілітація. Окрім виру емоцій та щемливих історій, ТСН повертається разом із автографами наших хлопців. Це перші слова, які вони написали за понад 2,5 роки полону. Із 55-го обміну для вас працювали Ірина Кондрачук, Анастасія Сватко, Данило Лисенко. ТСН «1+1» марафон. Єдині новини. Агента російської ФСБ затримали в Харкові. Він, зокрема, намагався передати ворожим спецслужбам місце розташування системи «Петріот», яка охороняє прифронтове місто. Як повідомляють СБУ та Офіс генпрокурора, в квітні цього року водій мережі продуктових магазинів познайомився з представниками ФСБ Росії. На їхнє замовлення зрадник фіксував військові об'єкти по місту і зенітно-ракетні комплекси «Петріот» теж і передавав ворогу. Як твердить слідство, чоловік за свою так звану роботу навіть не отримував грошей, працював за ідею. Чоловіка вже заарештовано без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Вона стала його очима, а він її серцем. Український воїн Андрій Даньо, який втратив на фронті ногу, руку і зір, узяв участь у забігу пам'яті полеглих побратимів в Нідерландській Гаазі. Подолати 2-кілометрову дистанцію Андрію допомогла його кохана. Зустрічатися вони з Олею почали вже після поранення. Неймовірна історія про те, як любов повертає до життя, в сюжеті кореспондентки ТСН Олександри Мітіної. Це ми зараз на доріжці? Так. Така величезна надута арка в наших кольорах. Ага. Оля розповідає Андрію про все навколо. Воїн не бачить, але відчуває. Багато української мови, музики. Це приємно. Цього деколи не вистачає. Забіг пам'яті полеглих українців у Гаазі. Можливість згадати своїх зі своїми. Дякуємо вам. Давайте я їм рожки поставлю. Серед 500 учасників забігу – 20 українських героїв, які у Нідерландах на реабілітації після поранення. Андрій служив аеророзвідником на Луганському напрямку. На моменті підготовки до виліту, до дрона, стався прильот. Перша інформація пішла, що я загинув. Батькам прийшла
навіть похоронка. Запалення крові, потім ампутація. Лікарі давали йому один шанс із 10. З Олею вони тоді ще жодного разу не бачилися, тільки почали переписуватися. Але дівчина знайшла Андрія у шпиталі. Це було в госпіталі в Києві. Я приїхала привітати Андрія. І от так почалося. Замість перших побачень була реабілітація. Спершу в Україні, потім у Нідерландах. Всі складності можна пережити, підтримуючи один одного. І я розумію, як йому, а він розуміє, як мені. Тому що це не просто. Зараз, секундочку. О, Андрій, сльози. У кожного, хто виходить на старт, на грудях табличка з іменами тих, заради кого долають дистанцію. Хтось біжить за своє місто, хтось за цілий підрозділ. Оля – за рідний Фастів, Андрій – за побратимів із власного полку. Кожен віддав найцінніше, що мав – це своє життя. Дитячий забіг і далі три дистанції. Оля з Андрієм виходять на 2 кілометри. Ми як черепаха, медленно, но уверенно. Не останні, не переймайся, я тут. А ми що тут, ми з пенсіонерами стартували чи що? Зі стадіону до міста і в ліс. Оля штовхає. Грузним дуже. Андрій підтримує і згадує, як востаннє бігав без візочка. В броні з автоматом на перевес 3 кілометри. 2 кілометри праворуч, будь ласка. О, спасибі. Там 10. Коли залишається половина дистанції, Андрій встає на протез. Заради побратимів хоче дійти до фінішу. Втриматися на поверхні, якої не бачиш, надзвичайно важко. Криво. Нормально. Ти потихеньку даваєш? Так. Ну, молодець, сам. В Україні мужики. Дякую. Героям слава. Весь шлях Оля надійно тримає хлопця. Ще 340? Попереду у них ще довга дистанція. В Одесі погодилися зробити операцію на очах, від якої нідерландські лікарі відмовилися через складність і ризики. Андрій каже, з Олею до нього повертається життя. Легше в усьому. Навіть банально про те, що говорили, легше очі зранку відкривати. Дякую. Олександра Мітіна з Нідерландів. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Дякую. Він марив небом і вірив, що в Україні з'являться F-16. Доклав чимало зусиль, аби це стало реальністю, і лише трохи не дочекався до свого відрядження на навчання керувати цим американським винищувачем. У столиці відзначили роковини загибелі пілота 40-ї бригади тактичної авіації Андрія Пильщикова на псевдоджуз. Цього дня його мрію опинитися за штурвалом F-16 здійснила мати Лілія. Вона сіла в кабіну американського винищувача. Кореспондентка ТСН Юлія Карієнко розкаже докладніше. Він знищив безліч ворожих повітряних цілей і захищав наше небо від початку повномасштабного. Мріяв підкорювати небокрай і прикривати обрій на сучасних F-16. Він один з тих, хто доклав сили, аби ці винищувачі таки дали Україні. Один з привидів Києва – Андрій Пильщиков на псевдоджуз. Вже рік, як не з нами. Ми вперше побачили обличчя без балаклави одного з привидів Києва лише після його загибелі. Тепер джуса знає кожен українець і завдячує йому захистом від ракет. Тож на річницю пам'яті до джуса прийшли не лише побратими підрозділів повітряних сил та рідні Андрія. Це місце на Аскольдовій могилі стало справжнім місцем паломництва українців, каже мама джуса Лілія Пильщикова. Тут вже свої якісь традиції, тут можеш прийти, побачити, от люди лишають шеврони, лишають діти якісь свої іграшки. Ну, взагалі, тут це місце живе своїм життям. Поряд з квітами та фото джуса – прапори країн коаліції F-16, винищувача, якого так потребувала Україна, аби захиститись від російських ракет. Саме джус був одним з тих українських пілотів, які переконували американських конгресменів надати Україні ці літаки, аби бути сильнішими перед технологічно оснащенішим ворогом. Маючи ці винищувачі, ми зможемо набагато більше життів зберегти на землі під час наших як оборонних, так і наступальних дій. А ще F-16 мають вберегти і життя пілотів, переконував джус. Бо ці спеціалісти надто дефіцитні, а відтак і цінні для цієї війни, яку зараз веде Росія в Україні. Джус неодноразово казав, що наші літаки, які дотепер прикривали українське небо, занадто застарілі, аби протистояти такій кількості повітряних цілей ворога. Ти летиш, супроводжуючи свою ракету по ньому, назустріч ракеті, яка летить в тебе.
Ось це і є те саме відчуття, коли ти практично камікадзе. Про потребу Україні в цих літаках Джуз говорив ще у 22-му році. І тоді мало хто вірив, що їх нададуть. Перших, хто добув креслення взагалі кабіни F-16, роздрукували на великому форматі, повісили в себе в підрозділах. І вже тоді пілоти почали вивчати, коли ще наші політики, діячі вищого гатунку, домовлялися, скажімо так, про наміри отримати ці літаки. Вже тоді ми мали це вогник надії, і це вогник надії давав нам Джуз. Люди вчили англійську так само мотивовано, як і він. Люди намагалися організувати якісь комунікації з журналістами, з західною пресою. Надати Україні винищувачі Джуз закликав у кожному інтерв'ю з західним виданням, бо знав, як це літати на сучасному літаку. Ще у 2018-му на міжнародних навчаннях у США він опанував управління F-15. І саме він мав стати одним з перших українських пілотів F-16. Але тепер на річницю загибелі Джуза сідає за штурвал його мама Лілія Піч. Я сюди їхала і думаю, тіло може загинути, а душа залишається з нами. І ось я думаю, що Андрій зараз все це бачить, чує і радується. Андрій Пільщиков та ще двоє пілотів В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін загинули під час маневру на навчаннях на Житомирщині торік. Але побратими вірять, пілоти не вмирають, вони просто піднімаються на обрій у свій черговий політ, в якому лишаються назавжди. Юлія Крієнко, Дарина Бошко, Костянтин Мелехін, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Ну і повертаємось до сьогоднішньої масованої комбінованої ворожої атаки, яку переживає Україна. Почалась вона ще вночі атакою дронів, а продовжилась спусками ракет. Є загиблі, поранені, є влучання в критичні об'єкти. В мережі багато пишуть про Київську ГЕС. Є відео падіння ракети в воду. Півгодини тому в ефірі ТСН голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що наразі там ліквідовують наслідки і пообіцяв, що рух через дамбу буде відкритий вже ось 16 годині. Ну, а в укриттях, зокрема, кияни сьогодні провели понад 8 годин. Ті, хто був в метро, постали в мережу, як навіть в такий складний час співають пісні, аби підбадьорити один одного і перечекати тривалу ворожу атаку. Люди охоче підхоплювали знайомі усім рядки, і згодом станція метро зазвучала майже як концертний майданчик. Ось такою інформацією випуск ТСН завершує. Наступний невдовзі о 16:00. Я зараз ведучий 1+1 Марічка Патулко, Руслан Шаріпов працюватимуть в ефірі. Як бачите, з нового реквізиту, який вже з'явився в студії, то буде щось дуже ефектне і високотехнологічне. Залишайтеся, об'єднаний марафон триває. Зараз все побачимо, що це таке.